Облаштовують простір та встановлюють реквізит. Так триває підготовка до благодійної вечірки. Такі заходи вже понад рік влаштовують у Запоріжжі друзі Олег та Дмитро. Кажуть, це їхній спосіб допомогти армії та підтримати цивільних. Проводимо їх, тому що зараз дуже важливо підтримувати ЗСУ. З кожної вечірки в нас повністю всі гроші ми видаємо на ЗСУ. Загалом вже на даний час більше ніж 300 тисяч гривень за останній рік, як ми робимо ці вечірки, задонатили на різні збори. По-друге, щоб люди відпочили, хоча б трішечки заземлились, тому що треба теж вберегти свій ресурс. Тут танцпол, у сусідній кімнаті – приставки та настільний футбол. Кошти з кожного квитка йдуть на один з підрозділів Сил оборони, говорить Олег Бемза. Прийшов на вечірку і військовослужбовець Владислав. Каже, такі заходи дають йому змогу розслабитись. Коли я приїжджаю до рідного міста, будь то відпустку чи відрядження, я намагаюся повністю відключитися від війни, тому що треба розділяти цивільне життя і військове життя. Люди мають усвідомлювати те, що так, війна, вона є, вона треба допомагати військовим. Але я не кажу про те, що не треба відпочивати, а особливо, якщо заходи спрямовані на підтримку Збройних сил України. Я вважаю, це невід'ємна частина взагалі нашого життя. Ще одна відвідувачка вечірки – Вікторія. Каже, важливо, аби такий відпочинок був корисним. Такі часи, коли, на жаль, немає дуже багато активностей, куди піти, де розслабитись. Тому такі танці під різну музику, вони дуже розслабляють. Якщо це ще й носить благодійний характер, то це дуже класно. Тому що, наприклад, я, якщо б це не було якимось таким заходом, яке б не несло якоїсь користі, я б його не відвідувала. Під час цієї благодійної вечірки, на яку зібралось понад 100 людей, вдалося зібрати 25 тисяч гривень, які передадуть на допомогу армії, сказали організатори. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини, Запоріжжя.